Я Петро Салон, Ляху з Горабіни, Старолюбовенський окres, Київська столиця. Я буду говорити приповідку про Зелімеша по-кралевську. Жив раз один краль, і він ходив по своїй країні. Прийшов до одного села і видів, що там один газда овочні стромики садить. І краль його поздравив і попросив, що це там перші овочі зродять, щоб йому з них приніс на подарунок. Тот газда послухав і запам'ятав собі. Минуло то пару років, зродилися овочі, газда взяв, позбирав до красного кошика найкращі овочі і йшов до села на село, так що прийшов аж до того міста, де краль бував. Прийшов до того палацу, ледве його пустили там. І там при самих дверях, де краль бував, там портар кралевський його не хотів внука пустити. І він се опросив, проч мене пустить. Прето тя не пущу, поки се не розділіме з тим, з чим тя краль обдарує. Бо то так і він душу кожного так видирав. І тут му присяг, що му дасть половинку з того, що му краль го обдарує. І пустив од внука. Прийшов внука, поклонився кральові низько, і краль му говорить, що ж ми добре приніс. Приніс я мам найясніший кралю, тоти овочі, котрі сте задали од мене, один стромики садив. Краль се зачудував, що такий довірний тот газда у нему, і просив од нього, що хочеш, щоб я тебе обдаровав за тоту свою довірність. Та ніч найясніший кралю не штулем, чуже бiste mi dali jedno pozauku. Kralj se zdrahovao, ali na ostatku mu dao jak gazda htio, tak mu zrobil. Vyšao tot gazda vonka, portar stoji, no, što zdysao od kralja, daj mi teraz polovinku z toho. Tod mu vylipil dobri pozauku. Na to nastala bitka, kralj vyletil vonka, smotri, što to také, javi vnuka obidvo. I tot gazda rozpojil, že ako on dovirno sluhu má tot kralj pri svojim palácu. Kralj sa bar zrozníval na svojho sluhu i dal ho objesiti. A toho gazdu najlipšie obdaroval. A ja teraz budu nočovati, ne budu nočoval doma, ale budu nočoval na železnici. A chožu po selach, горці дрітую. Як розправляти вдома? Я розправям дома по-руськи. А це вже жнива скончилися? Уж ми скончили жнива, але ке нам град вело побив, шкоду ми мали. А коли зачнете ходити по селах? Зачну ходити по селах за от 3-4 дні.